Щорічно з нагоди Різдва Христового християни з нетерпінням чекають вартепних дійств, де молодь та діти переносять нас до Вифлеємської стайні, де з'явився на світ Син Божий. У православній парафії Смілянського храму мучениці Євгенії вже стало традицією створювати новий вертеп, де світло завжди перемагає темряву, а добро торжествує над злом. У цей святковий понеділок, 25 грудня, храм був переповнений вірянами, які прагнули святкувати Різдво за григоріанським календарем разом з європейцями. Під час богослужіння настоятель храму отець Богдан молився за воїнів збройних сил України та їх перемогу, а також виголосив різдвяне привітання предстоятеля Православної церкви України митрополита Епіфанія. Вітаю вас із сьогоднішнім великим святом, з народженням Господа нашого Ісуса Христа. Він прийшов заради нас, людей, і ради нашого спасіння, для того, щоб ми мали спасіння. І сьогодні ми радуємося тому, що ми маємо можливість спілкування із самим Сином Божим. Кожна літургія – це є можливість єднатися із Богом, приймати Його до свого серця. Тому ми, дорогі, у Христі є щасливими людьми. Але буває так, що не до кінця ми розуміємо про ту істину, яку дає нам сам Господь. Для чого Він прийшов у цей світ? Для того, щоб нас врятувати від первородного гріха, щоб ми були разом із ним. Якщо ми дійсно до кінця зрозуміємо його науку, якщо ми будемо практикуючими християнами, то Господь буде з нами. Тому бажаю в сьогоднішній день, в день народження Господа нашого Ісуса Христа, щоб Господь дитя Ісус благословив всіх нас, благословив нашу небесну країну. Благословив ваші сім'ї та родини, благословив наших воїнів, захисників і захисниць. Дав нам сили, терпіння для того, щоб ми в цьому житті могли пройти цей нелегкий етап. Тому що бачимо, що в Україні є час випробування, час, коли ми маємо вистояти, прийти до того, щоб дійти до перемоги. Щоб разом об'єднатись. Це найбільше те, що ми можемо з'єднатись і бути Христовою сім'єю. Чому Ісус Христос говорить до нас любов'ю? Тому що Він дає ту любов до нас. І ми, дорогі у Христі, маємо брати цю любов для того, щоб разом єднатись і йти до перемоги. До тої перемоги, яка нам дасть мир і спокій на нашій землі. Для того, щоб ми могли спокійно жити, щоб діти спокійно могли навчатись, щоб ми могли перебувати і жити, не просто існувати, а жити на своїй землі, працювати і трудитись. Тому хай Господь подасть вам міцного здоров'я, щастя, радості, Божого благословення, Господні ласки, любові, миру, злагоди. І хай Господь дитя народжене всім вам посилає мирно і благія вітро. Під час святкової вистави, яка мала назву «Віфлеємська зоря», маленькі парафіяни церкви, а також фольклорний колектив музичної школи номер 2, учні ліцею «Лідер» і козацький гурт «Заграва» з теплотою виконали дзвінки, різдвяні колядки та пісні, прославляючи народження Христа Спасителя. Зі святом величним, зі святом урочистим, вас вітаємо нині в Україні, з ним приходить радість в кожну хату і всюди. І як в часи минулі, знов святкують люди, святкують, радіють, що Христос родився, що ясла в насінні Він для нас явився. Святковий цей вечір, святкову годину вітаємо старших, молодь, дітей та всю нашу християнську родину. Скоро у нас велике свято. Свято у зримку. Диво! О! Так, малята, це Різдво. Свято, кажете, чудесно.
А що значить це Різдво? Це подія непроста. День народження Христа. Два віки світ веселився, бо Христос нам народився. Мої дорогі діточки, щовечора просимо Господа Святу Богородицю за перемогу і мир в Україні і за життя та здоров'я нашого Христа. Молитва має велику силу, тож віримо, що наступного Різдва святкуватимемо всі разом. Боженько, ти ж все можеш, тому ти і є Бог. Прошу, виконай наше заповітне бажання. Поверни нам татуся. Дочекатися до святої вечері, і щоб захисники усі, щоб дочекалися наступного Різдва і святкувати його з рідними. Богу. Христос народився, відчиняйте двері, ми йдемо без стриху розказати вам веселу новину. Ми в українській світлій хаті просимо вас нас прийняти, прославляти Христа Бога, Охочка, Богато і Рога. Вся Україна співає гнилі, громадство. Друзі, ми всіх вас вітаємо, славимо Господнім Різдвом. Небо, хилини, хвилини, нам народилось дитя. В ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Небо з пішною водою, ми від хати до хати, голосною колядою, сина Божого вітати. У зимову світу днину народилася дитина, чисте-чисте, мов краплина, Божий син, свята зернина, і до нині на всія Вифлеємська зоря. Я й сам не знаю, сплю я спокійно, чую співати поставку родіння. На небі ясним зірка сіяє, а спів той ніжний вдалі лунає. Слава Богу, добре люди, хай добро між вами буде. Звертаємо, ми йдемо, звістку радісно несемо. Добрі маємо новини, для дорослого і дитини. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Ясна зірка засвітила і новину сповістила. Ми бачили у ніч ту ясну і морозу, сіяння світу, радість і тривожу. Ми зрозуміли, Бог родився в світі, що там усім казати шлях до світла. Від самого початку і до кінця, йому вода, ми віддали серця. Хай радість буде вашій хаті, та хвильку просить нас прийняти. Пригода дивна не стала, на небі зірка засіяла. Позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. Новину дивно сповістила, мрія сина Божого. Хто ви є? Що сказати? Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки. Звідки ви? З якого роду? З українського народу. Квітуче є, як Божий рай, український рідний край. А хто вам сказав новину про Вифлеємську дитину? Як ангели заспівали, ми всі зразу про це знали. До яскині поспішали, Богові покійно віддали. Ми були у тій хатині, де Ісус лежав на сіні. Ніжним світлом і теплом заслувалося кругом. А свята діва мати, що Ісуса породила, сина м'ясо покладала, що з таке, що поспівала.
славлять те, що сталося. І багаті, і убогі, і немічні, і здорові. Славлять дитину Божу, душі гріші, любові. Вірячи в святу силу, ця дитина воплотила. От ви, плячі, де сховались. Ледве я вас розшукав, де родився ваш Месія. І владика, і надія, де родився цар той новий, що на мене зазіхав. Військо моє вже готове, бо дитя мале в яскині, маю вбити його нині. Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, та тепер тобі не жити. Як ви сміли прославляти невідомого дитяти? Ей, слугомій, поспіши і усіх їх пов'яжи. Та й біжи і накажи воїнів всіх зібрати. І всім дітям до 2 літ голови відтяти. Поспішаємо, настав час, сам Господь чекає нас. Але поки вийдемо з хати, треба заколядувати. Ісусе на сіні, дай долю Україні, Боже, долю Україні дай. І ми до нього нині припіваємо, рознесну Богу, хвалу честь віддаймо. Людне велико, сьогодні прикрасило сяйво різдвяне зірки. Хай це світло захищає вас від зла та поганих думок. Хай затишок, тепло, любов та щастя знайдуть собі місце в кожному куточку вашої оселі. З Різдвом Христовим! Ступає Господар до твоєї хати, просимо дозволь нам запорядувати, бо сьогодні в світі добра новина, Марія Пречиста породила сина. Бо сьогодні в світі добра новина, Марія Пречиста породила сина. А стужкам у полі зірка засвітила, про дитя Боже, радость повістила. І новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина. І новина добра світом полетіла, Марія Пречиста породила сина. Щиро колядуймо, Бога прославляймо, щастя і здоров'я щиро всім бажаймо, бо сьогодні в світі добра я новина, Марія Пречиста породила сина, бо сьогодні в світі добра я новина, Марія Пречиста породила сина. Радість нине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Для всієї країни ти мир, перемогу.